Мешканці будинку на бульварі Центральному, 20, б'ють на сполох. Сходи до 10-го під'їзду почали руйнуватися 2 роки тому. Але й досі усі звернення залишаються без відповідей, принаймні суттєвих. А між тим є реальний ризик травмування на сходах, що бачили наші кореспонденти. Майже всі жителі цього під'їзду мешкають тут ще з 70-х років. Кажуть, за весь час косметичний ремонт робили лише кілька разів. Та зараз їх найбільш турбують ось ці аварійні сходини. Цемент почав крошитися ще кілька років тому. Зараз крізь нього можна побачити цегляну кладку. Та з нижньої сходини вже почали випадати цеглини. Тож ступати тут треба дуже обережно. И когда вот ступеньки в 17-м году развалились совсем, девочки даже взяли с 5-го этажа, отнесли он бетонный кусок, тот бетонный, потому что он сюда, чтобы ноги не поломать. И сколько 15-80 звонили, потом за прошлым сервисом письмо в 18-м году отвезла, чтобы они сделали. При наличии финансирования, при наличии денег. И все, и по сегодняшний день. Хотя обещали до конца 18-го года все это сделать. В подъезд скоро не зайдем. Зимой виходила сама, совком розчищала сніг, щоб було видно хоча б куди можна наступити. Тому що ноги поламати, це зараз, тут ні поручні, ні нічого. А люди живуть і пожилого віку, і дітвора вибігають. От, тут були вже переломи, але просто не обращались, не фіксували це. Звісно, під'їзд в плохому стані, все-таки у нас тут і діти є. Мы можем просто, они могут выйти, эта конструкция обвалиться, поломать ноги и тому подобное. То есть хотелось бы, конечно, чтобы государство на нас посмотрело и сделали какие-то выводы и помогли нам наши небольшие проблемы. За словами мешканців, за утримання будинку вони сплачують 4 гривні 77 копійок за квадратний метр. У цьому будинку 12 під'їздів, близько 200 квартир. Тож неважко порахувати, що навіть приблизно суми за утримання щомісяця виходять чималі. Але чомусь навіть на ремонт аварійних сходин не вистачає коштів. Та, як повідомив голова керуючої компанії «Запоріжжяермсервіс», сходини зроблять, коли люди розквітаються з усіма боргами.